У вихідні на одеських пляжах було неспокійно. У Відраді та Лузанівці відпочивальники розважали оточення бійкою. Швидше за все дала про себе знати аномальна спека. На одному з пляжів конфлікт розгорівся на національному ґрунті. На іншому ж пляжі все почалося з того, що представник обслуговуючого персоналу, за словами очевидців, нахамив жінці. Та у свою чергу зателефонувала друзям спортивної статури, які в жорсткій формі пояснили бічбою, що він був неправий. Вже із середи спека відступить. Треба сподіватись, градус конфліктів на пляжах теж піде на спад.